58-ма сесія Мукачівської міської ради 7-го скликання розпочалася з актуальної та вже давно обговорюваної теми у місті – довготривале будівництво ЦНАП. Прозвітувати про хід робіт на сесію прийшов Ігор Цейтлин. Так, дійсно, ми планували закінчити 1 липня роботи, але під час виконання складного насправді об'єкту постійно виникають роботи з додатковими об'ємами або змінами проєктно-кошторисних рішень. На наш погляд, термін остаточний для здачі об'єкта в експлуатацію – це початок вересня. Ми прикладемо всі зусилля для того, щоб об'єкт здати в експлуатацію. Така заява підрядника викликала масу запитань від деяких депутатів. Адже, як виявляється, це вже не вперше підрядник порушує умови договору і вчасно не вкладається в терміни. Взагалі, об'єкт має бути зданий не 1 липня, а 31 грудня. Ми подали 2016 році договору. Ви фахівці мали бачити, який є об'єм робіт, що потрібно зробити. І ви були згідні із тією проєктно-кошторисною документацією, яку зібрав проєктант, із тими термінами, які були до 31 грудня. Ви самі подали пропозицію на укладення додаткової угоди на продовження терміну до 1 липня. Тобто ви вже у грудні не встигли, ви вже зрозуміли, яким треба роботу зробити, і ви собі самі поклали термін 1 липня, самі собі. І навіть у ті терміни, які встановив собі сам підрядник, він знову не вклався. Серед причин – підвищення цін на матеріали, недостатньо кваліфікованих працівників та виявлення несподіваних витрат під час проведення робіт. Ви говорите, що впливає на ціну, тому що виробник виставляє свою ціну не таку, як ви запланували. Або ви ж проекти робите, ви проекти строїте, або як так? Або строїте, як попало? Оперувати тим, що збільшується вартість матеріалів, це є дуже непрофесійно. Тому що люба людина, яка господар, яка будує той чи інший об'єкт, завжди в першу чергу купує матеріали для того, щоб максимально бути забезпеченим на протязі всього будівництва, забезпеченим матеріалами для того, щоб економно підходити до використання їх, так як і ціна, так як і трудові ресурси будуть забезпечені цими матеріалами для виконання ремонтних робіт. Нагадаємо, мова йде про 34 мільйони гривень платників податків Мукачева. Вислухавши усі сторони цього питання, на сесії було вирішено наступне. Кожен Верховної України є можливість створити тимчасову депутатську комісію за контролем виконання робіт по даному об'єкту. Комісію під час сесії створили, і вже наступного тижня вона приступить до своєї роботи. Серед інших питань, які піднімали депутати на сесії, це також особисті звернення жителів Мукачева. Ми зупинені роботи вже майже півроку стосовно організування водопостачання, і жителі 4 вулиць зробили звернення до нас, свого голову, до мене, депутата, Після цих обговорень депутати перейшли безпосередньо до порядку денного, в якому цього разу на розгляд винесли 26 питань. Їх озвучили начальники управлінь Мукачівського виконкому, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, комунальної власності та архітектури, відділу економіки та фінансового управління. Проєктом рішення пропонується встановити ставку податку 0,1% для об'єктів житлової нерухомості. Це надлишкової площі з рахуванням пільг 120 квадратних метрів для житлового будинку та 60 квадратних метрів для квартир. Щодо інших питань, які підняли депутати, то їх обговорюватимуть на наступній сесії Мукачівської ради, яка, нагадаю, відбувається в останній четвер місяця.